Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про тест-драйв тонального засобу. І сьогодні ми з вами тестуємо тональний крем від китайського бренду. Приїжджає цей продукт в ось такому картонному пакуванні. У мене відтіночок 001. Стандартне пакування 30 мл і сам бренд називається Zhu Son, якщо я правильно це вимовляю. Із зворотньої сторони у нас усе на китайському. Всерединці флакончик виглядає ось так. Дуже красивий дизайн. Мені особисто дуже сильно імпонує такий флакончик. Матове скло, нестандартна така форма. І всередині у нас є помпа. При розпаковці цього продукту я робила свотч, тому приблизно знаю, як буде виглядати цей продукт на обличчі. Але на обличчя я його ще не наносила, тому сьогодні буду його вперше пробувати разом з вами. Але перед цим давайте, напевно, зачитаю невеликий опис до цього продукту, щоб розуміти, що від нього очікувати. Почну з того, що розповім, де його купувала. Купувала я цей продукт на сайті Єва онлайн за 70 гривень. І можу сказати, що це дуже бюджетна ціна, аж смішна, як для тонального крему. Зараз також діє акція, і він до сих пір вартує 70 гривень. Ну, реально, за 70 гривень мені навіть продукція подобається просто для колекції, тому що дуже гарне пакування. У мене відтінок 01, який називається натуральний. І давайте читати, що нам тут пишуть. Так, країна виробництва Китай, класифікація Middle Market, текстура рідка, покриття легке, без SPF захисту, тональна основа візуально покращує колір обличчя та приховує недосконалості, але іще піклується про шкіру, запобігаючи появі почервонінь і захищаючи від дії вільних радикалів та негативних чинників. А тут жирним шрифтом виділено переваги продукту. Зволожує, вирівнює рельєф, має захисний фактор SPF 10, хоча вище було написано, що немає SPF фактору, тому я навіть не знаю, є тут SPF чи немає. Нижче пишуть, матує, бореться із запаленнями та освітляє, приховує дрібні зморшки та розширені пори. Засіб підійде для створення стійкого макіяжу, він не буде розтікатись, даватиме рівний тон без жирного блиску. І, в принципі, все. Ви знаєте, якийсь дуже нестандартний опис до цього продукту. Спочатку пишуть, що зволожує, потім пишуть, що матує. Якось я не розумію, то є SPF, то немає. Будемо зараз самі усе це перевіряти. Стосовно мого обличчя, на мені є нафарбовані брови, трішечки виконаний макіяж очей і блиск на губах. На самій шкірі немає нічого, мій макіяж трішки є, тому що вранці я відводила діток до школи, тому, звісно, трішечки зробила марафет, скажімо так. І перед цим на обличчя я наносила вранці ось таку есенцію, яка у мене майже вже закінчилася, потрібно її оновлювати. Дуже класна штука, я вам її дуже часто показую, детальну назву залишу в описі під цим відео. Ну а зараз давайте струшувати наш тональний крем. Слухайте, написано в описі, що це рідкий продукт, але по факту, ну, це кремоподібна текстура, зовсім не рідка. Буду наносити двома засобами, це пензлик і спонжик. Ну, не знаю, давайте, напевно, розпочнемо із спонжика і подивимося, що у нас із цього вийде. Відтінок нормальний, трішечки з рожевим підтоном, але, ну, не ярко вираженим. Слухайте, дуже сяючий фініш, прямо такий дуже насичений блиск, якийсь дзеркальний. Я, звісно, не фанат такого покриття, але знаю, що є дівчата, яким це дуже подобається.
Мені поки що це не дуже подобається. Стосовно того, наскільки він перекриває, покриття у нього дійсно легеньке. Якщо чесно, я очікувала, що покриття буде набагато сильнішим. Ну, для денного споживання, в принципі, такий фініш і таке покриття – це норма. Я трішечки додам тонального засобу на вушка і трішечки на шию. Ну, стосовно кольору, по кольору мені цей продукт підходить, виглядає він на мені нормально, але фініш мені не подобається. Не знаю, занадто він якийсь сяючий. Можливо, коли він усядеться на шкірі, ця така якась, знаєте, жирність, вона трішечки кудись дінеться, але я в цьому сумніваюсь. Переходимо тепер до пензлика. Мені здається, що пензликом буде покриття більш таким щільнуватим, більш таким надійним, скажімо так. Тому що спонжиком якось напівпрозоре виходить покриття. Ну, я начебто закінчила з цим тональним засобом, нанесла його усюди, куди мені потрібно було, навіть на руці ось трішечки ще залишилося. Можу сказати, що його можна нашаровувати, але, ну не знаю, якогось ефекту я все ж таки не бачу. Ось сюди я додала була тонального крему, аж так багатенько, і покриття все рівно виглядає точно таким самим, як і з іншої сторони, де я наносила в один шар. Тобто, навіть якщо ви його наносите в 2-3 шари, ефекту практично не буде. Тобто, ефект буде мінімальний, покриття буде дуже натуральне і дуже легеньке. При цьому фініш у нас реально дуже сяючий, такий якийсь глянцевий. Ну, в принципі, виглядає начебто непогано, при цьому начебто рельєф якось вирівнює. Але не знаю, поки що мені складно сказати, подобається мені такий фініш чи не подобається. Пропоную почекати 10-15 хвилин, доки тональний крем усядеться, потім ми подивимось на кадри вблизу і, звісно, оцінимо, який фініш дає цей продукт. Ну що ж, уже пройшло 10 хвилин з моменту нанесення тонального крему і, власне, мені здається, що нічого не змінилось. Фініш як був сильно таким яскравим, сяючим, таким він, в принципі, і залишається. Тому можу сказати, що у цього продукта глянцевий фініш, такий от насичений, сяючий, те, що я, в принципі, не люблю. А пропоную зараз вблизу роздивитись на мою шкіру. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you. З цієї сторони було нанесення за допомогою пензлика. Ну,
Ну, що можу сказати, в принципі, цей продукт не так вже й погано виглядає на моїй шкірі. Мені подобається те, що він не підчеркує мої зморшки і не підчеркує мої розширені пори. В цілому виглядає дуже навіть натурально. Ну а зараз я пропоную зафіксувати цей продукт пудрою, тому що в мене жирний тип шкіри і, звісно, такі сяючі тональні засоби, вони набагато швидше будуть витиратись з мого обличчя, тому потрібно фіксувати. І до нашого китайського тонального крему я вирішила обрати і пудру від китайського також бренду. А це у мене iMedges. Ну, а можливо і Меджес, не знаю, як правильно це вимовляється, але я практично завжди кажу iMedges. Так, пудра у мене розсипна, відтіночок 0,1 натуральний. Тут всерединці виглядає все приблизно ось так, є дзеркальце, є пуховочка. Але дуже незручно, тому що кришечки окремо немає, куди можна відсипати, а сипати на дзеркальце якось незручно. Можна, звісно, насипати прямо на пуховку і пуховкою наносити, але я так не люблю. Я люблю наносити пензликом, тому візьму просто якусь окрему кришечку і туди насиплю. Так, дивіться, ось так от виглядає пудра. Беру свій пухнастий пензлик, набираю. Набирається дуже багато, тому струшуємо. Обов'язково. І такими рухами наносимо, знаєте, ніби притоптуємо тональний продукт. Пудра, до речі, мені здається, більш такий із жовтим відтінком, ніж таким якимсь нейтральним. Ну, сподіваюся, що з цим тональним кремом буде нормально носитись. Пудрою я повністю закінчила. Ось такий от матовий фініш у нас виходить. Мені подобається те, що бачу. В принципі, цей продукт на обличчі виглядає добре. І навіть з нанесенням пудри усе виглядає чудово. Немає ефекту маски, все досить натурально. І мене, в принципі, це влаштовує. Якщо ось так от припудритись, то тональний продукт носити можна. Виглядає він чудово, навіть перекриває якісь мої почервоніння і маленькі якісь прищики. Ну, в принципі, поки що я задоволена. Ну, а зараз я піду нанесу рум'яна, бронзер, хайлайтер і повернусь до вас уже, напевно, десь через 4 годинки. Потестую цей продукт, подивлюсь, як він буде носитись. Можливо, з'являться якісь нюанси, якісь мінуси, не знаю, але ви обов'язково про це дізнаєтесь. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже 5 годин з моменту нанесення нашого тонального крему. І, власне, ось так от виглядає моя шкіра. Досить сильно блищить, багато де тональний крем просто повитирався. Уже навіть де-інде мої брови трішки витерлись. Ну, якось так. Пропоную розпочати з того, що ми приберемо жирний блиск, а вже потім вблизу роздивимось на мою шкіру. А мої незмінні серветки улюблені ось такі. Я вам їх дуже часто показую, практично в кожному відео, тому що вони мені дуже сильно подобаються. Ну, начебто я із жирним блиском закінчила. Можна навіть трішечки промокнути вушка, бо вони в мене також трішечки спітніли і блищать. Ну, власне, ось так от. Такий натуральний матовий легкий фініш мені дуже сильно подобається. Так, трішечки ближче на себе роздивлюсь. Дивіться, ось тут у мене видно прищик досить сильно. Там тональний крем витерся повністю. Потім носик весь без тонального крему. Трішечки ось тут над верхньою губою повитирався, на підборідді витерся повністю. Трішечки ось тут на шиї повитирався, на прищиках. Ну,
Трішечки він на обличчі все ще є, але його вже залишилось досить мало. А ще я помітила, що підчеркнуті всі мої ось тут зморшки під очима, які є. Трішечки, до речі, порозпливались тіні сьогодні. Начебто сьогодні не такий спекотний день, але бачите, чогось сьогодні все підпливло. Нічого, зараз підправимо. А ще я помітила, що ось тут, де я наносила тональний крем, він ніби взявся якимись такими зморшками, прямо ось тут такі полоси. Я вам потім вблизу покажу, так негарно виглядає. Не знаю, чому так. Ви знаєте, таке в мене перше. Скільки я наношу тональних засобів на обличчя і стягую сюди на шию, ще ні разу такого я не бачила. Ну, власне, в принципі, виглядає непогано, але не на всі 100. Ось тут у мене туш трішечки щось змазалась якось. Сьогодні макіяж очей чомусь вийшов гірше, ніж зазвичай. Гаразд, давайте вблизу дивитись на мою шкіру. Ну, саме перше, це ніс. Дивіться, він повністю без тонального засобу, абсолютно. Під очима ось тут підчеркнуті всі зморшки, дивіться, з обох сторін. Ну, ось тут шкіра, в принципі, виглядає нормально. Ну, начебто самі пори начебто і не розширені, і начебто і не підчеркнуті. Ну, якось так. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine. Зараз покажу те, про що я говорила на шиї. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Давайте швиденько обговоримо мої враження за 5 годин. Що можу сказати? В носінні він комфортний. Я його на своєму обличчі не відчуваю. Але мені не дуже подобається те, що цей продукт зовсім якийсь нестійкий. Ви знаєте, що у мене є одне таке саме важливе правило, це те, що ручками лице ми своє не чіпаємо. Якщо у мене є тональний продукт на обличчі, то я нічого тут не мацкаю, не чіпаю, і тоді тональні засоби носяться набагато довше. З цим продуктом точно так само. Я нічого ніде не чіпала, але він дуже швидко якось витирається. А я ще розумію, на носику швидко витерся, тому що я носила сонцезахисні окуляри, і, звісно, вони туди-сюди їздять і витирають тональний засіб. Але на підборідді, ось тут на щічках, ну, я нічого не робила, але тональний крем все рівно там витерся. А отже, це означає, що тональний крем, ну, такий слабенький стосовно стійкості. Так що, в принципі, із недоліків за ці 5 годин це тільки те, що він не стійкий. Не знаю стосовно того, якщо потрапити під дощ, буде він змиватись з обличчя чи ні, не знаю. Але те, що він витирається, то це факт. В іншому, в принципі, ніяких таких страшних нюансів я не помітила. Єдине, що підкреслює зморшки, але, в принципі, це нормально для будь-якого бюджетного тонального засобу. І все ж таки не забуваємо, що цей продукт коштував всього 70 гривень, тому за такі гроші очікувати мега стійкого продукту, ну, це дуже, скажімо так, неправильно. Тому я пішла далі тестувати наш тональний крем, користуватися пудрою або матуючими серветками я не буду. Зустрінемось уже ввечері з кінечним результатом. До речі, за ці 5 годин, що я його носила, я не користувалась пудрою і не користувалась матуючими серветками. І, в принципі, жирний блиск він був, але, ну, якось його було не так багато, як зазвичай. Навіть, я ж кажу, 5 годин я проходила і відчувала себе, в принципі, комфортно. Хоча зазвичай я не люблю, коли у мене сяє обличчя, навіть якщо це пройшло вже 1 година, 2 чи 3 і сяє обличчя, я зазвичай беру матуючі серветки і прибираю жирний блиск. Але цього разу я навіть витримала 5 годин. Ну що ж, я побігла, а ви не перемикайтесь.
Уже пройшло 8 годин 30 хвилин з моменту нанесення тонального крему і, власне, ось так от я виглядаю. Я, напевно, зараз не буду витирати жирний блиск, не буду вам сильно детально все вблизу показувати, так швидесенько бігло покажу і перейдемо до мого враження стосовно цього продукту. Можу сказати, що його на обличчі залишилось прямо дуже мало, практично і немає цього тонального засобу. Єдине, що залишилось, це сильний жирний блиск і трішечки такі червонуваті очі. Сьогодні якось трішечки щось мої очки відчувають себе не дуже комфортно. Можливо, через нові тіні, які я наносила, а можливо, від цього тонального крему, тому що я його наносила ось тут, можливо, цей тональний крем якось подразнює просто мої очі, не знаю. Розширені пори начебто не підчеркнуті, але помітні всі мої дефекти, всі мої прищики, почервоніння, пігментні плямки і все тому інше і подібне. Носик, ну, в принципі, тут нема що коментувати, ви все прекрасно бачите. Ну, не знаю, реально цього тонального крему я практично уже не бачу. Бачу тільки жирний блиск, дуже поганий макіяж очей, який уже так дуже некрасиво виглядає. Чесно кажучи, сьогоднішнім макіяжем очей я взагалі залишилась розчарованою. Ну, то таке, то вже в іншому відео вам більш детально про це розповім. Ну, якось так. Практично 9 годин проносився цей продукт, але ну, реально ефекта уже на шкірі я майже не бачу. А тепер більш детально про цей продукт. Плюсів не так багато, мінусів, в принципі, також. Мені не сподобалося, що фініш у цього продукту занадто такий сяючий, занадто якийсь дзеркальний, занадто зволожуючий. Мені таке не подобається. Можливо, просто він моєму типу шкіри не підходить, тому мені він і не так сильно сподобався. Не подобається те, що стійкість у нього дуже така невисока. Для мене це, напевно, самий головний критерій. Ну, в цьому продукті дійсно стійкість дуже-дуже слабка. І ще не подобається, що коли пройшло вже 5 годин, мені стало з цим тональним кремом якось спекотно. Він мені вже нібито, знаєте, як мішає на шкірі. От, ну, реально, мені хочеться вже скоріше змити цей продукт. Не знаю, чому так, але якось так. Стосовно того, що мені сподобалось у цьому продукті, він дуже легко наноситься, дуже легко розтушовується, не залишаються ніякі ні плямки, ні якісь там полосочки, в принципі все добре. Подобається, що дуже натуральний легкий фініш, такий, знаєте, повсякденний. Ну і не знаю, більше мені нічого такого не сподобалось у цьому тональному засобі. Відтінок нормальний, це в мене 0,1 відтінок натуральний, в принципі він нормальний. Якщо ви занадто світла дівчинка, то він вам однозначно не підійде. Якщо у вас середній тон, то в принципі повинен підлаштуватись і підійти. Ну, мені він в принципі підходить. Також сподобалося, що цей продукт дуже бюджетний. Але, ну, якщо говорити про те, що я його купила за 70 гривень, то можна закрити очі на всі недоліки. А якщо все ж таки оцінювати його повноцінно як хороший тональний крем, то він трішечки не дотягує. Ну і, власне, все. На цьому я з вами буду прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно вам було цікавим і інформативним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, обов'язково пишіть ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!